Господь з вами і з Духом Твоїм читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. В началі було слово, і слово було в Бога, і Богом було слово. Воно в началі було від Бога, в Бога. Все через Нього постало, і без нього не постало нічого з того. Що постало? У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом. А прийшов засвідчити про світло було справжнє світло, яке приходить у світ, воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять у Його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися, і слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи, він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був впереді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з Його повноти ми всі держали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилася через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця Він явив Слово Господнє. Дорогі брати і сестри! Всіх сердечно вітаю! З Різдвом Христовим. Відзначаємо день народження нашого Спасителя, нашого Бога, того, який був Богом. Який став людиною, який залишався Богом, залишився Богом, який мав для нас цю величезну місію. І ми сьогодні вночі, фактично сьогодні в день, вже відзначаємо його прихід, відзначаємо його Різдво, і це свято насправді є великим і дуже важливим. Отож, вчора, в нічній проповіді, я роздумував над тим, що коли ми відзначаємо День народження Христа Спасителя, ми відзначаємо день народження не тільки маленької дитинки, на яку дивимося в яслах, придивляємося маленька, беззахисна дитинка, але розуміємо, що ця дитинка прийшла для того, щоб бути бунтарем, бути тим, хто поламає старі приписи, точніше. Не перекреслить старі приписи, але на тих старих приписах старого заповіту побудує новий заповіт, буде показувати щось більше. Разом з тим всім він є тим, хто воює. Воює не для красного слівця, але воює з нечистим, воює зі смертю, перемагає своєю смертю, ту смерть. І це все робиться для того, щоб нас спасти від вічної погибелі. Тому так, в цей сьогоднішній святковий день також слід говорити про те, що ну, ми кажемо, що день народження Спасителя. Але спасителя від чого? Так, ми ж не в якомусь там човні. Ми не знаходимося в якомусь не знаю, незрозумілому місці, від якого нас потрібно спасти. Не знаю. Двері зачиняться, кистю не стане. Мова про вічну загибель. І всі ті речі, які для нас тут на землі видаються небезпечними, складними, страшними, як не знаю, якісь там комахи, не знаю, якісь там тварини повзучі, як якісь там не знаю, епідемії, ще якісь інші страхоття в порівнянні з вічною втратою душі, будуть виглядати, можуть виглядати, ну виглядають цілком смішними. Тому що вони не такі вже й небезпечні, не такі вже й страшні, а вічна погибель є найбільш страшною. Тому так про це слід говорити, про це слід думати, тому що Ісус Христос прийшов не просто так, а для того, щоб нас спасти. І тому його ця місія є важливою. І коли ми підважаємо цінність вічного життя, ми підважаємо сенс його приходу. Коли ми підважаємо, коли ми кажемо, що ні, не потрібно говорити про пекло, не потрібно говорити про вічні цінності, не потрібно говорити про те, що нам потрібно спастися, то тим самим ми кажемо, що Ісусе, не приходь нам і без Тебе добре, ми і без Тебе справляємося. А це далеко не так. Але давайте по черзі. Отож, вчора, в нічній проповіді, я говорив: ну я буду відкликатися, тому що одне з другого виникає, в принципі, вчора я говорив про те, що. Коли Ісус прийшов на світ на землю, це відбулося в конкретному історичному моменті і конкретному історичному періоді. Цей історичний період був вигідний в політичному плані, тому що, хоч римляни захопили величезну частину тодішнього цивілізованого світу, але разом з тим всім тоді було, було мирно і безпечно пересуватися. І це дало величезну можливість для поширення Євангелії, тому що не було вже таких кордонів, якщо людина мала громадянство римське, якщо була підданим Риму, то могла вільно пересуватися і безперешкодно, безпечно, що саме головне е, важливо і сьогодні, але в ті часи, то і поготів. Е, з іншого боку, цей час був надзвичайно вигідний для поширення Євангелія, тому що греки перед тим ще е, 300 років до. Різдва Христового прийшли і поширили свою мову. І завдяки цьому Євангеліє на е, перепрошую ще старий заповіт, як Септу переклад переклад х з Єгипту, ну де Єгипт, де Греція, так ну але ці грецькі впливи вони були всюди. <кій> Поширився е, на тодішній світ, і інші люди могли прислухатися до ідей старого заповіту, до ідеї монотеїзму, до ідеї того, що є один Господь Бог, який сотворив небо і землю, хоче нашого щастя спасіння і так далі, який розповідав про прихід месії, на який очікується. І це був також культурний фундамент, культурне підґрунтя приходу самого Господа Ісуса Христа, що є надзвичайно важливим, тому що Він прийшов саме в цей момент, коли це було готово. І коли я вчора <клес> говорив, ну, сьогодні теж пригадую, про те, що грецька цивілізація своєю культурою, своєю мовою, Своїми письменниками захопила тодішній світ. То разом з цим всім. Тоді в грецькій культурі ті поняття, які вони випрацювали через своїх філософів, через свої філософські школи, в тому числі, вони поширювалися на тодішній світ. І ці ідеї з'являлися в тодішньому світі, в Римській імперії. Для того, щоб проповідувати Євангеліє, потрібно було проповідувати тими поняттями, тими сформулюваннями, які були в тодішньому світі. Там, чи йдеться про політичний устрій, чи йдеться про культурно-філософську сферу. І. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми читаємо, ось ці слова, такі, ну, погодьмося, що е, сьогоднішнє Євангеліє, якщо б ми його порівняли з фрагментом, який читався вчора вночі, є надзвичайно складним. Ну, погодьтеся, будьте чесними, а ви можете реагувати. Соцмережі дають там можливість зворотнього зв'язку. Там розповідалося про те, як відбулося Різдво, як, е, за яких обставин це було. Таку історію слухати просто. Пішли, там народився пастушки і так далі, ангели прийшли, слава Вовишніх, так? хоча ми і ангелів не уявляємо, не знаємо, які вони, ну, але співали ангели, ну гара співали, та й співали. Якось при... Це простіше уявити. Натомість, коли ми читаємо ось цей фрагмент, початок Євангелії від Йоанна, а я пригадаю, що Євангелії від Йоанна було писано вже. Давно кілька десятиліть після того, як були написані всі інші Євангелії, а Євангелії були написані вже після послань святого Павла. Тобто, та хронологія написання книг святого Письма не є такою самою, яку ми маємо, коли розгортаємо Біблію і читаємо по черзі. Вони встановлені зараз в певній логічній послідовності, але писані були не так. Тобто, не одне після одного, в нашому розумінні. Так от. Коли ми читаємо ці слова, в началі було слово. І слово було в Бога, і Богом було слово. Воно в началі було в Бога, через нього постало, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. І погодьмося, що читати ці тексти є завданням не з простих. тому що я дозвольте повторююся: розповідати про історію народження. Тут нам зрозуміло, ми розуміємо драматизм ситуації, коли родить молода жінка, коли Йосип шукає місця, немає місця в заїзді, коли мусять родити в Хліві. Трагізм цієї ситуації ну, без перебільшення величезний, тому що ну, яка жінка би хотіла родити в Хліві? Ніяка. А спаситель там народився. І це ми. Це ми розуміємо навіть ну, сама побутова сторона цієї ситуації є зрозумілою. Натомість, коли ми читаємо про те, як це відбувалося з такої дальшої перспективи, як подивитися на це трошки так детальніше, а потрібно так дивитися, то тут вже трошки складніше. Подивіться, що коли ми дивимося на картину, скажімо, роботу якогось маляра. Коли ми придивляємося з близьками, дивимося, там є якісь мазюкання. <кій> пензликом туди, пензликом сюди, там шматок фарби, там шматок фарби, так багато тої фарби навалили. Я не знаю, щоб картина виглядала дорожчою, чи як, чи чому. І тільки коли людина відійде, потрібно мати достатньо велике приміщення для того, щоб роздивитися ту чи іншу картину. Коли ми відійдемо здалека, тоді починаємо розуміти, що ага, так от що художник мав на меті. Ось що малося на увазі. Це тому воно є саме так, а не інакше. Так само, коли ми роздивляємося мозаїку. Не знаю, чи вам доводилося десь близько роздивлятися мозаїку, дивимося, камінчик біля камінчика, дивимося, ну якось камінці поскладені, якось так незграбно, якось так на купу ніби поскидали, той щебінь фарбований, чи як, чи, чи, чи з чим це порівняти. І коли відходимо здалека, чи коли дивимося на цю мозаїку, десь там на куполі, якогось храму, дивимося і кажемо, вау! Яка точна детальна е, робота? Тепер це видно. І тепер, коли ми читаємо з вами Євангеліє від Йоанна, цей пролог складний, ще раз підкреслюю, е, читаємо його і розуміємо, що е, це складно зрозуміти. Але якщо ми зрозуміємо, що це перспектива, ну, саме слово перспектива, це і означає, що потрібно відійти і подивитися далі, щоб зрозуміти всю картину. То тоді нам починає цей пазлик, як ми кажемо, чи ця мозаїка, чи ця робота маляра складатися до купи в образ. Тоді ми починаємо розуміти, що тут мова не тільки про конкретне різдво, тут ситуація не тільки в тому, що був Йосип, була Марія, вони прийшли в Ефлеєм, їм не було місця. Вона народила. Тут розповідається більше, ким є той, хто народився, чому він народився і що він головне з собою приніс. Я вам вже е, кілька слів перед цим розповідав про те, що ця грецька культура дуже сильно вплинула на тодішній світ. І коли писалося Євангеліє, воно писалося теж з думкою поширення тих самих ідей, які вже були в людських головах. Євангелія говорили тією мовою, яка була доступна тодішнім слухачам. І тоді грецькі філософи дуже багато розповідали про існування локосу. Логос. Ось це, що ми читаємо сьогодні на початку. Не знаю, чому в цьому перекладі написано в началі. Не знаю, чим керувалися ті, хто робили цей переклад. Ну, Мені він, чесно кажучи, ріже в вухо дуже сильно і неприємно. Ну, але, звісно, це ж суб'єктивно на колірі смак всі фломастери різні. Але мені більше пасує на початку було, аніж в началі. Ну, не знаю, можливо, хтось пояснить, чим начало краще від початку в українській мові, але суть сьогодні не в тому. Тому так от на початку було слово, оце слово про що йдеться, яке слово йдеться про ось цей логос грецькою мовою логос означає слово, але це не тільки слово, яке, ось, наприклад, от ми кажемо там одне слово, інше, друге, третє, десяте. І навіть кажучи про це слово, ми маємо на увазі не просто звук. Не просто якесь слово там те чи інше дієслово, слово, чи там іменник. Ми маємо на увазі, що ось це людина, яка тримає це слово, це людина вірна слову, це людина, яка відповідає за свої слова. І ми розуміємо, що тут щось більше, ніж просто якесь слово те чи інше. Ми розуміємо, що тут йдеться про щось більше, про що більше знову ж повернімося до тих самих грецьких філософів, від яких відштовхується Євангелист Йоанн. Він каже. На початку було слово. І слухачі того часу, першого століття, початку вже фактично там Другого, як кажуть дослідники Святого письма, розуміли, що йдеться не тільки про слово, як про сенс. На початку був сенс. Давайте прочитаємо це в їхньому розумінні. На початку був сенс, і сенс був в Бога, і Богом був сенс. Він був на початку в Бога, і через нього все постало. І без нього не почало нічого з того, що постало. В ньому було життя. І тепер, коли ми кажемо не слово, а кажемо сенс. Зовсім по-інакшому виглядає цей текст. На початку був сенс. Був сенс. Не факт, що є зараз. Дивіться, коли прийшов Ісус Христос, Він приніс і спасіння, але і сенс. Без Нього немає нічого сенсу. Тому що людське життя раніше чи пізніше людина стикається з тим, що є обмежене, є складне, є болюче, є перспектива хвороби, є перспектива старості, є перспектива людської обмеженості, фізичної, розумової, моральної. Ми стикаємося з цими обмеженнями, стикаємося і розуміємо, що ми робимо не те, що нам хотілося би робити. Нас недостатньо, нас не вистачає на все те, що ми би собі там мріяли, до чого ми би мали охоту. Виходить, що ми маємо прагнення, але якби не маємо можливості. І якби втрачається сенс зовсім. Ну бо як так? Ну, людина стільки старалася, робила, тут раз в неї пропали гроші. Людина стільки вкладала. Свого здоров'я вкладала своїх сил, власне, в те, щоб зберегти своє здоров'я. Тут, раз сталася якась хвороба, там, якась болячка, чи якийсь нещасний випадок, ще щось. Виходить, що втрачає все сенс. Батьки вкладають стільки здоров'я знову, часу, серця, любові, в дітей. Діти пороз'їжджалися, батьки лишились самі. Дружина стільки вкладає в чоловіка, а він її не розуміє. Чоловік намагається теж вгодити дружині, вона його також не розуміє. Тобто, з якого боку ми б не подивилися, людина протягом всього свого життя живе в пошуку сенсу. Живе в пошуку сенсу, але його може не знайти. Тому що як би ми не смикалися, як би ми не пробували, як би ми не старалися, поза Богом сенсу немає. Тепер подивимося ще на іншу е, історію, ще на інший аспект. Я вчора в нічній проповіді пригадував вам про е, те, що я їздив на презентацію фільма під назвою Католицизм. Ми накредо його активно пропагуємо, рекламуємо, намагаємося, щоб люди пішли в кінотеатр. Слава Богу, звісно, це не наша заслуга. Ну, Може, десь там трішки е, те, що квитки до кінотеатрів. У Львові викупили і ну, немає вже вільних квітків, хоча, хоча кінотеатр великий. І я дуже з цього тішуся і сподіваюся, що покази будуть продовжені далі, і люди будуть йти і дивитися. Так от, і вчора, коли я пригадував про цей фільм, я пригадував про те, що автор цієї документалки, Єпископ Барон, казав, що Ісус є войовничим, Він воює. Він воює за людину. Але також на тій самій презентації я глядачам, ті, які були запрошені на передпрем'єрний показ, розповів про те, що в Україні на сьогодні є величезна загроза. Реальна загроза, дуже сильна загроза. Це загроза з одного боку російських танків. Але як би це дивно не звучало, російські танки не такі страшні, як російські телеканали. І коли ми будемо говорити про якісь високі речі, про високі матерії, сьогодні ми говоримо про високі речі високі матерії, то розуміємо, що загроза є дуже близькою, вона є в екранах телевізорів. Тому що люди в нас в Україні, в тому числі наші дорогі брати і сестри-католики, і навіть ті, які побожніші з нас, дивляться російські телеканали. І люди дивляться, люди дивляться, і люди приймають ті цінності, які там передаються. А то є ті цінності, які хочуть нас знищити фізично. Потім танками. Але спочатку потрібно ворога деморалізувати. І це найпростіше зробити, пропускаючи ці телеканали, подаючи якийсь медійний продукт співаків, акторів. Передач тих чи інших. Люди це дивляться і пізніше хочуть чи не хочуть, можна про це довго розповідати. Це є предметом досліджень в інститутах медіакомунікацій. Про це пишуться величезні книжки, зрештою, про які теж варто розмовляти, яким чином відбуваються маніпуляції, але дарма про це все говорити. Тому що про це будуть слухати всього буквально кілька процентів навіть наших студентів. Натомість. Ця зброя масового враження є через е, супутникові антени. ледь не в кожній українській хаті. Люди вмикають і дивляться, вмикають і дивляться. Хочуть того чи не хочуть. Люди приймають ті цінності руского міра, які хочуть нам з вами смерті, які хочуть нас знищити. Ну або як не знищити, то принаймні переінакшити під свій лад, щоб ми зустрічали ті війська з розпростертими обіймами і казали Путін в віді війська. Як це відбувається? Друзі, наведу вам приклад. Коли був Байдан, коли ми, як священники стояли, молилися, і один священник, мій товариш, приїздив регулярно, приїздив сам з парафіянами, ми там стояли, молилися, ну, робили те, що робили там священники. І він їздив на одну школу. На певен євангелізаційний проєкт, і він був в Російській Федерації після цього. І там, де він ночував, був телевізор. І він ввечері для відпочинку там собі поклацав, поклацав, поклацав і почав дивитися. Почав дивитися. Так слухав. Це, це часи Майдану, ще війни не було. І починає так слухати. і Каже, слухай, Микола, ти розумієш, я от так їх слухаю і розумію, що тих, що на Майдані я ненавиджу, я їх не люблю. Я не знаю, чому. Я ж сам там був, але я їх не люблю. Дивіться, цей медійний продукт, скомпонований так дуже добре, так ідеально. Геббельс, відповідальний за пропаганду в Третьому рейху, би плакав, якби дивився на сучасну російську пропаганду, тому що він би зрозумів, що він. Ніщо порівняно з тим, що сьогодні робиться в путінській Росії. Чому я про це розповідаю сьогодні? Тому що це реальна загроза. І коли ми говоримо про високі матерії, коли ми говоримо про Різдво, коли ми говоримо про спасіння, то в тому числі потрібно говорити про спасіння в плані моральному і психічному. Годі говорити про християнство, якщо наші брати і сестри, не знаю, можливо, літні бабусі, дідусі, вмикають російські канали. І ці люди. Будуть перетрансформовані. Ці люди будуть перекручені внутрішньо. Вони будуть моральними покручами після цього. Звісно, вони не погодяться з тим, що про що це таке сюнц говорить. Та так не може бути. Але повірте, це так. Чому це так? Тому що ті люди, які на Донбасі спорювали животи нашим волонтерам, нашим солдатам, викидаючи їх у річки. Це люди, які Перед тим надивилися російського телебачення. І це люди, які жили в цій ненависті. І сьогодні, коли я чую про тих, про тих, про тих, про тих про тих і інших людей, наших українців, наших католиків, які мають ненависть до всього того, що нас об'єднує, до цієї землі, до цієї мови. Ці люди мають цю ненависть, тому що надивилися російського телебачення. Мислевірус пішов. Це є матеріал для дослідів, для інститутів журналістики, для дослідників медіа маніпуляцій і так далі. І так далі. Але це є зброя масового ураження. І тепер, чому я про це сьогодні розповідаю? Тому що сьогодні ми говоримо, що спочатку був сенс, і сенс був Бога. І Богом був сенс. І ми з вами, дорогі брати і сестри, вибираємо, якими сенсами жити, чим живитися. Чим цікавитися, про що говорити, про що мріяти, про що марити? Ідеєю руского міра? Ідею розваг, ідеєю смачно поїсти, солодко поспати і не мати ніяких хлопотів. Яка ідея нами рухає, який сенс є стрижним нашого життя, заради чого ми живемо? Розумієте? Приходить момент верифікації, перевірки. Так, насправді, що потрібно? Для чого це все? В чому сенс? Це фундаментальне питання. І тепер знову відкличуся до телебачення. Я вважаю, що це є надзвичайно важливим, фундаментальним питанням для нашого фізичного виживання в сучасній Україні. Дивіться, якщо сенсом нашого життя буде тупий ржач, щоб нам просто було весело, хі хі ха ха Просто одне розважальне шоу, друге розважальне шоу, третє розважальне шоу. Просто весь час розважатися. Телевізор як сенс життя, як сенс розваги. Розвага як саме головне. Найголовніше. То тоді ми втрачаємо сенс. Тому що людина не може весь час е бездумно ржати, як коняка. Ну, коні теж без кінця не ржуть. І людина не може жити в стилі постійного сміху, тому що так, колись потрібно посміятися, але колись потрібно пожуритися, колись потрібно задуматися, а колись потрібно і помолитися. Але на помолитися вже часу немає, того, що людина весь час десь там е, сміється, десь там страхається, десь там захоплена чимось. Але разом з цим всім втрачає час і часу на молитву вже не вистачає, і не вистачає часу на те, щоб задуматися, а в чому ж сенс. В чому сенс того, що я все ось це роблю? Навіщо це? Це складні питання. Я погоджуюся, це складні питання. На них не хочеться давати відповіді, тому що ці відповіді є ну, вкрай незручними. Минають роки, ми старіємо, приходять болячки, ті, треті, п'яті, десяті. Ми би не хотіли, щоб так було, але так є. І варто поставити собі питання: а в чому сенс? І тут знову потрібно повернутися, що ми маємо. Ідею, ідею Бога, сенс Бога, який ми сьогодні маємо відкрити для себе, вникнути і просягтися ним, щоб йти за цією ідеєю. Ця ідея є вічне спасіння, перебування з Ним. Господь Бог нас створив, нас послав на землю, нас створив як людину, як людство, для того, щоб ми були з Ним, щоб ми були щасливі, щоб ми пізнали його сенс, щоб ми йшли за ним. Але не забуваймо. Так, я в сьогоднішню святкову різдвяну літургію хочу про це говорити. Про те, що не можна забутися, що є інший сенс сенс вічної загибелі, погибелі. Цей сенс дає нам той, хто є надзвичайно розумним, надзвичайно сильним, надзвичайно хитрим, надзвичайно підступним. Це сатана. Він є. І він намагається різними способами відвернути нас від Божого сенсу. Він намагається нам сказати, що ну ти знаєш це для фанатиків, ну ти знаєш це тільки для тих, хто там на всю голову побожний. А ти знаєш, це ж для фундаменталістів. Е, і сатана весь час нас буде відводити від Бога. І весь час буде нам казати, та згріши, це не страшно. В цьому нічого поганого немає. Цим згріши, цим згріши, а потім ну, ти вже звик грішити. Ну ти вже живи, як живеш. там, е, Сьогодні інший час, інші е, обставини. Ну, Богу треба, то нехай він скаже, що це вже не гріх. Це колись було гріхом, сьогодні це вже не є гріхом. І так він реальний сатана. І він найреальніший в тих випадках, коли люди з нього сміються. І кажуть, Та, що там таке сатана? Це колись там малювали того чортика, там з рожками такий, ну, злегка придуркуватий. Ну, ви ж Гоголя там, читали чи дивилися, там ці всі вечори на хуторі біля диканьки, так, козак-вакула, йому таких пендалів надавав, що він там десь аж е свою п'яту точку, десь там в річці відмочував. Е така червона була. Розумієте, і коли створюється цей комедійний образ е чортика, такого придурка, прийшли пришелепка, то ну, це не серйозний супротивник. Ну, з нього можна посміятися. Це комедійний персонаж. Ні, це не комедійний персонаж, це персонаж, який хоче нашої вічної загибелі. Його сенс, його ідея в нашому стражданні і вічних муках. Божий сенс в тому, щоб ми весь час і постійно були щасливими. І слід зрозуміти, що поза Богом насправді сенсу немає. Знову ж відкличуся до того самого телебачення, тому що ми з вами можемо говорити про високі, хороші, потрібні речі. Але будьмо реалістами, що ми, які не знаю, дивимося кредо, кредо 24, читаємо статті, слухаємо роздуми над Божим Словом, це процент від процента це дуже невеличка частина людей. Більшість людей, поглинаючи терабайти. Передивляючись передачу за передачею, дивляться, але сенсу за тим всім немає. Людина дивиться і думає: а в чому сенс? Дивіться, ми в культурному плані сьогодні також живемо в таку епоху, коли був модернізм, зараз постмодернізм. і той модернізм разом з постмодернізмом спочатку боролися з тим, що ні, не, не мають бути якісь там викручені форми, якісь там е, сильно закручені, сильно продумані, так як було там, не знаю, у готику, в барокку, в класицизмі. Ні, має бути все просто якийсь там квадратик, трикутничок і так далі. А потім ми вже в це все вкладемо сенс. Але сучасний вже постмодернізм, сучасна культура вже не має ані форми, ані сенсу в тій формі. Яка є також дуже простою. І фактично людина не має, за що зачепитися думкою, не має за що зачепитися сенсом, тому що воно порожнє. Інколи великою мірою є так, що і кінорежисери, знімаючи стрічки, кінофільми, серіали, знімають, але не знають, про що самі знімають. Вони хочуть це зробити гарно, добре, хочуть отримати якісь там нагороди і визнання, але в тому немає сенсу. Дорогі брати і сестри. Ми сьогодні з вами чуємо Боже Слово, яке нас закликає до пошуку сенсу. І вся сьогоднішня святкова атмосфера з колядками, з дзвіночками, з привітаннями. Я насправді не знаю, коли я підписую всім людям, які мене привітали. Ну, насправді не знаю, тому що і незручно. Але це прекрасно це свято, це добре, слава Богу, ура! Але пам'ятаємо, для чого Господь Бог прийшов, для чого відбулося це Різдво? Чому ми святкуємо його Різдво? Бо він приніс сенс. В Богові є сенс. І тому вже на останок цієї проповіді я ще раз зачитаю тільки замість слова, буду читати це слово логос у значенні тієї філософії на той час, коли писалося це святе письмо замість слова, слово сенс. Спочатку був сенс. І сенс був Бога, і Богом був сенс. Він був на початку в Бога, і через нього все постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя. Амінь.